Доброго дня. Ми розпочинаємо програму «Мати драконів». В ефірі Оля Духніч, Аня Цуканова. І ми сьогодні хотіли поговорити про таку доволі невдячну тему дітей і історію, і історичні трагедії. Нещодавно Україна відзначала чергову річницю Голодомору, і у зв'язку з цим виникла така доволі скандальна історія. З'ясувалося, що дітям у школі багатьом молодшим класам показували мультфільм, який називався «Голодний дух». І багато дітей було налякано відверто цим мультфільмом. І це свого, звичайно, ініціювало дискусію між батьками, вчителями, як взагалі викладати для дітей, для молодших дітей, це головним чином про них сьогодні буде йти мова, важкі моменти національної історії або навіть світової історії, але ми сьогодні будемо говорити про національні історії, тому що вони ближче до тіла, і це завжди переживається більш важко, тому що у кожній родині ці історії є, вони передаються від бабусь, дідусів, і це, звичайно, дуже така непроста тема, як сказала Аня, я з нею погоджуюсь. І Україна, власне, має дуже складну історію, і в якій надзвичайно багато болючих моментів. Це і, власне, Голодомор, і Холокост, і депортація кримських татар. Ми далеко не все перелічуємо, це просто те, що відбувалося хоча б там у 20-му сторіччі, такі найстрашніші речі. От з того, що я бачила там на батьківських яких спільнотах, були страшні такі побоїща прямо, да? Одні батьки говорили, що ви робите з дітьми, нащо їм таке показувати, нащо їх залякувати. Підростуть, дізнаються. Інший табір, якщо так можна сказати, говорив, да, звичайно, ось ми в Радянському Союзі жили, нічого не знали, і через те ось у нас все сталося так, як тепер сталося. Тепер треба все знати, да, кажуть, хай діти знають. Ну і у нас, власне, сьогодні таке широке дискусійне поле, але я б хотіла зазначити, тому що я сама, як мама, ми запалювали свічку, і я пояснювала щось своїй дитині, і я стикнулася з тим, що я для себе обирала стратегію, як це робити. Ну, і я зрозуміла, що я не готова розповідати там чотирирічній дитині про жахіття, тому що ні до чого хорошого це не призведе. Тому що якщо маленька дитина, в неї таке дуже предметне мислення, і вона не може відділити цей час, в якому ми зараз живемо, від якогось історичного часу, для неї все відбувається тут і зараз, і сказати, що це було колись давно, вона цього просто не може зрозуміти. Це, до речі, стосується і молодших школярів, їм ще складно оці всі історичні часові проміжки розуміти. Тому я розповідала це як такий наратив про те, що от бабусі і дідусі, вони змогли вижити, вони були сильними, це дуже важке випробування для людей, для народу, і дуже важливо, що вони вижили, вони дали життя нам, і якось це виводили на ось таке життєві цінності, на те, що сьогодні завдяки тому, що наші батьки, наші бабусі і дідусі були стійкими і сильними, ми існуємо сьогодні. Ну ось, власне, якось так. Аня, а в тебе є досвід розповідати дітям своїм про якісь важкі моменти історії? Ну, я про це говорю, але я б хотіла сьогодні сказати про те, що мене здивувало у іноземній картині світу, да, такій. Тобто я там за основною роботою трошки занурена у французьку реальність. І от в мене вдома є книжка з історії для дітей, французької мови, да, видана у Франції, для дітей там, фактично там старшого дошкільного віку, молодшого шкільного віку. І я не змогла знайти схожу книжку в Україні, де простою мовою так розповідалося про історію. Тому я її купила, і діти її люблять. І там говориться дуже незвично. Да? Ми люди, які виросли там у більш-менш радянському наративі, скажімо, якщо ми говоримо про Другу світову війну, да? Це фашисти, кати. Мені, чесно кажучи, там досі зрідка сняться кошмари про те, як я від фашистів втікаю. Зараз ти боялася в дитинстві? Я не пам'ятаю, щоб я боялася, але оскільки мені досі це сниться, то видно, воно у мене десь відклалося. І я чітко пам'ятаю, як в дитинстві я дивилася на цю женщину з комплексом, да, на цю величезну статую батьківщини матері. І уявляла, що от якщо фашисти знов нападуть, тобто, а це, в принципі, здавалося, не так, щоб не уникнем, але вірогідним сценарієм, да, вона нас буде
захищати. Ось. Так ось у французів от такого драматизму, да, такого пафосу у тому, що я бачила, немає близько. У цій книжці, яка в мене є, да, в ній дуже багато картинок і мало тексту. Текст дуже простий, нейтральний і без подробиць, які там, від яких холоне серце. Наприклад, про Другу світову війну говорять там. У Німеччині до влади прийшов Гітлер. Він наказав своїй армії захопити Польщу, і Франція з Англією оголосили йому війну. Там, да? І там 4 сторінки є ось таких картинок і дуже простих пояснень. Є окрема сторінка про рух спротиву, є окрема сторінка про висадку в Нормандії. І в контексті Першої, і в контексті Другої світової війни згадується життя дітей у ті часи, для того, щоб, ну, очевидно, малюкам було простіше якось провести. Ну, і це такий загалом дуже типовий прийом, як це розповідати. Якщо ми подивимося, як у світі сьогодні дітям розповідають про Холокост, то є декілька основних таких прийомів. Холокост найбільш, мабуть, пропрацьована тема в роботі з дітьми. Наприклад, через посередника, коли дітям розповідають, навіть в садочках починають іноді розповідати про Холокост, і це виглядає нормальним, тому що це роблять, ну, так правильно, мовно кажучи, наприклад, через речі, через ляльку, через ведмедика розповідають. Ось у дитинки був ведмедик, і він з нею подорожував усі ці роки, і ця іграшка була важливою, і от через такого посередника можна було розповідати такі навіть, ну, може, важкі історії. У цій французькій книжці, ось коли говориться про Другу світову війну, там є, наприклад, картинка хлопчика, який з мамою у кімнаті, да, і написано, що хлопчик спить у шкарпетках і шапці, щоб не змерзнути, так? Або там є картинка, літаки скинули бомби і місто зруйноване. І там намальовані зруйновані будинки, але там немає, скажімо, тіл людей, да, там немає дитячих тіл, да? Тобто ось, угу, ось ці речі, вони поки що їх уникають. Єдина згадка про Голокост у цій книжці, незважаючи на те, що ця тема, ну, присутня, так, у Франції, хоча слово це не вживається, це, знову ж таки, окрема картинка, яка підписана «Євреї носять жовту зірку на одязі, Гітлер хоче їх знищити». Усе. Угу. Тобто, угу, дуже обережно, без залякувань. Ну, от, власне, дійсно, який шлях обирають, да, і, можливо, інші люди в інших країнах, це розповідати дітям про те, що відбувалося, але робити це правильно, щоб не залякати, щоб не викликали відразу. І щоб зробити їх сильнішими. Сильнішими, так. Те, що ти говорила, не залякати, що а зробити сильнішими. Ми змогли це прожити, і ми зможемо зробити так, щоб це більше не повторилося. І ми поговоримо більш ширше про цю тему в наступній частині нашої програми з психологиню Анією Лінчовською, яка до того ж є тренеркою для вчителів з важких питань історії, в тому числі української історії. Залишайтеся з нами. Я нагадую, що в ефірі програма «Мати драконів», в студії Оля Духнічайна Цуканова. Сьогодні ми розмірковуємо про те, як розмовляти з дітьми про важкі моменти історії. З нами на зв'язку сьогодні психологиня та тренер для вчителів з викладання травмуючих подій історії Аня Лінчовська. Анно, доброго ранку! Доброго ранку, Аня і Оля. У нас перше питання таке до вас. Коли взагалі можна починати говорити з дітьми про якісь такі важкі історичні події? Тому що ми розуміємо, що в сім'ях зараз вшановують часто пам'ять і рідних, які загиблі. І, ну, і взагалі ми зараз багато чого дізнаємося про свою історію. От коли краще починати? Я зроблю мікроремарку про те, що ми спеціально зараз не говоримо про те, як обговорювати ті трагедії, які, з якими ми стикаємося зараз. Да? Це і анексія Криму, і війна на Сході. Так? Ми зараз говоримо про минуле, про теперішнє. Ми краще зробимо окрему програму. Так, тобто Голодомор, Голокост, так, Чорнобиль. Так. Чорнобиль, да, і репресії, можливо, хтось репресії, згадує про це. Війни, все так. Війни, інтернаціоналісти, репресії, ГУЛАГ. Ну, я думаю, що починати, власне, можна з того, що дитина є в родині, і діти розвиваються, коли вони дивляться на те, як живуть їх батьки, що для них є цінністю, і якщо батьки раз на рік запалюють свічку, да, вшановуючи своїх загиблих родичів, чи, ну, просто вшановуючи жертв Голодомору в Україні, да, то навіть дитина, якій там 3-4 роки, вона це помітить. Да, що от запалюється свічка, що колись були такі часи, що людям не було чого їсти, влада відібрала в них хліб і все насущне. Ми їх вшановуємо. От це може бути таке
маленьке пояснення, так? А потім, коли дитина вже, наприклад, приходить до школи, теж часто запитують, чи можна в молодшій школі говорити про ці теми. Я теж думаю, що тут потрібно діяти у відповідності до вікової психології, так? У дітей ще таке наочно-предметне мислення. І діти ще вразливі, вони не можуть цю інформацію, повну інформацію, так, вони не можуть її переробити, просто тому, що в них ще не сформувалася ні лімбічна система, ні ті інші структури мозку. А яку саме інформацію вони не можуть переробити, це важливо зрозуміти. Ну, там, наприклад, це якісь жахіття, вони не можуть відрізнити минуле від сьогодення. Чи вони все приміряють на себе і бояться, що їм те саме загрожує? Ага. Все так, так. По-перше, маленькі діти, вони дійсно ще не знають, що таке вчора, сьогодні, завтра, там, коли буде, там, через годину, наприклад, так? І тому дуже, дуже складно їм уявити, що от колись давно, що це таке колись давно, так? І це інформація, яка, перш за все, пов'язана з насильством і з почуттям небезпеки, так? Насильство – це тортури. Це, ну, такі, там, канібалізм, наприклад, так, це та інформація, яка може бути шокуючою для маленької дитини, і таку інформацію краще дітям не повідомляти, і краще обмежувати їх час перегляду, да, обмежувати те, щоб вони бачили, власне, такий контент. А як, що саме можна казати, або що саме можна робити там з дитиною разом уже у молодшій школі, наприклад, і батькам, і вчителям, на ваш погляд? Так, мені здається, що можна говорити про те, що були такі події в нашій історії, да, в яких були страждання людські, і ці страждання, вони були не просто так, да, а вони були, власне, створені тою державою, в якій ці люди жили, так? І можна говорити про якісь родинні історії, але теж, відповідно віку, тут можна йти за дитиною, да, завжди потрібно йти за дитиною. Якщо дитина задає питання, то потрібно відповідати чітко на це питання, яке дитина запитує. Не більше, так? Не менше. Можна, да, можна не йти далі, да, то запитала про це, окей, так. Треба відповідати чесно, так, не приховуючи, от, але, звичайно, зважувати відповідно віку. І дитина, перш за все, вона буде дбати про безпеку себе і своєї родини. Чи нам зараз безпечно? І про це треба казати. Взагалі. Про це треба казати, що ми зараз з тобою вдома, у нас тепло, все гаразд, я з тобою, я тебе обнімаю. От. І дитина, наприклад, може зреагувати на таку інформацію, да, травмуючи тим, що ну це було дуже давно, там це не так важливо. І тут теж важлива реакція батьків, так? Не намагайтеся тут запевнити дитину і ще більше страшних фактів навести, що начебто дитина не сприймає, да, от ту інформацію, яку ви їй повідомили. Ну, маленька дитина, я маю на увазі, да, молодший шкільний вік. Тому що це захисна реакція психіки, і, значить, вона потрібна. Значить, поки дитина не готова до цієї інформації, я вас вірно зрозуміла, Аня? Не готова вона поки до цієї інформації, так. Так, і це її нормальна захисна реакція, чудово, значить, ваша дитина здорова абсолютно. Я трошки почитала англомовні, франкомовні сайти і почитала поради, які вони дають, і от там цікава річ, багато з них говорять про те, що це хороша нагода обговорити з дитиною дотичні питання. Да? Якщо ми говоримо, ну, там, про Голокост, то вже з маленькими дітьми можна говорити про те, чим люди відрізняються, да? Які відмінності мають значення, які ні. Тобто, якщо людей вбивали за національною ознакою, нам не обов'язково говорити про це там, з 4-річною дитиною, але можна поговорити про те, от, чим оцей хлопчик відрізняється там від цієї дівчинки. Що таке бути українцем? Про те, що таке несправедливість і як важливо виступати проти неї. Навіть про дезінформацію, звичайно, це вже для старших людей, але в контексті теорії змови, які зараз там поширюються, про те, що там Голокосту не було, Голодомору не було, це все видумано. Да? Про ось саме про це. Чи є якісь ресурси, які могли б батькам допомогти якось зорієнтуватися? Можливо, якісь книжки, які можна з дітьми разом читати?
з молодшим віком і молодшим шкільним віком, на жаль, українською мовою про минуле я не знаю таких ресурсів, але англійською мовою є прекрасні ресурси. От навіть я в Гуглі зараз набрала Talking to Children About War, About Genocide, наприклад, можна. Да, і там є теж такі притомні абсолютно поради, тобто можна подивитися. От, а вже починаючи з підліткового віку, так, тобто з десь 13 років, можна користуватися ресурсами, наприклад, музею Ядвашем. В них є така гарна розробка «Три ляльки». Я знаю, що багато наших вчителів. Аню, дякую дуже. Нам потрібно перерватися на пару хвилин. Залишайтеся, будь ласка, з нами. Це програма «Мати драконів». Ми говоримо про те, як розмовляти з дітьми, про історичні трагедії. Повернемося за кілька хвилин до вас. Вітаю вас, нагадую, що в ефірі програма «Мати драконів». З вами Ольга Духніч і Аня Цуканова, і ми говоримо про те, як розмовляти з дітьми про трагедії. З нами Анна Ленчовська, психологиня, яка допомагає нам із цим розібратися. Аню, я б хотіла продовжити і запитати, знову ж таки, в контексті цього скандалу, який відбувся із мультфільмом, що показували дітям про Голодомор, і діти злякалися, що можна в такій ситуації зробити батькам, якщо ну от уже є там певний переляк і певна така... Да, дитина плаче, прокидається серед ночі, як жалілися деякі батьки. Хтось скаржився, що дитина почала говорити, що живіт болить, там, да, питати, чи достатньо вдома їжі. Що в такій ситуації можуть зробити батьки, щоб допомогти? Так, може бути живіт, може бути боліти голова, можуть боліти зуби, да, діти маленькі дуже часто соматизують такі стресові ситуації. По-перше, творче завдання, да, можна помалювати, можна поліпити з пластиліну, можна зробити якусь цинку, да, можна програти в пісочниці. Дитині потрібно відіграти цю ситуацію, свідком якої вона була. Да. І як батькам формулювати, що ми робимо? Тобто, давай ми зараз з тобою намалюємо що? Давай помалюємо про що ти зараз плачеш, чи що ти побачив, що ти побачила. От, і вони можуть це малювати, чи пограти в це. Власне, да, і таким чином їх психіка відновить, власне, той баланс. От, і якщо, дивіться, якщо нічні жахи, да, вони продовжуються, і дитина, наприклад, не спить, і дитина стала дратівливою, так, і дитина переживає за те, там, чи є харчі, чи взагалі безпечно, і це все накладається ще до нашу ситуацію, да, з невизначеністю і всіми іншими речами, то тут вже варто буде звернутися до дитячого психолога. Аню, я ще хочу таке питання вам задати щодо мети цих розповідей. Мені здається, вона теж у нас у суспільстві не проговорена. Я читала багатьох батьків, які писали коментарі, що, наприклад, ні, треба розповідати всю правду, хай діти розуміють, хай, да, вони будуть боятися, але вони будуть через цей страх розуміти, як це серйозно. От яку, власне, мету ми важливо, мабуть, ставити для майбутнього дітей, розповідаючи їм про такі моменти? Що краще в них виховувати, а що, тому що от на мій погляд, страх, він не дуже допомагає. Страх може викликати відразу і знецінення у дитини. От що ми виховуємо? Яку мету важливо поставити? По-перше, взагалі мета виховання, так, це розвиток особистості людської. І в 2 роки ми ж не даємо дитині, я не знаю, на велосипеді там робити якісь сальто паркурні, правда? Ну, ми розуміємо, що це дурня. Чому тоді ми показуємо фотографії там оголених людей, які там були жертвами, не знаю, якогось розстрілу, да, дітям у 7 років? Тому ми думаємо, що це нормально. Це не нормально, да, тому що всі наші виховні моменти мають спиратися на зону найближчого розвитку дитини і на її вікові можливості. От в 3 роки це одні можливості, в 6 інші, в 10 інші. І вже у підлітковому віці ми можемо формувати критичне мислення, формувати емпатію, формувати навичку вибору, навичку оцінки ситуації і вироблення власної позиції щодо цієї ситуації і вміння аргументувати власну позицію. Навіть я бачу, що деякі дорослі, да, якщо в них єдиний аргумент, ну що б боялися? Боялися чого? Ну от боялися всього цього, щоб от знов не настало. От якось так. Мені здається, ще важливо, знаєте, як у Вадвашемі є оцей зал праведників миру, да, коли розповідається про те, що серед тотального жаху були ситуації світлого людського духу, да, підйому духу, коли люди рятували інших, навіть ризикуючи своїм життям. Можливо, це те, про що от варто говорити і в нашому випадку, да, про те, що люди допомагали один іншому, незважаючи на все.
Так, так, абсолютно про це можна говорити. Тут я рекомендую ресурси «Голодомор. Людський вибір трагедії» і «Посібник про Голокост. На зустріч пам'яті» і «Біль пам'яті». Вони обидва працюють з темою так званих сторонніх спостерігачів або байстендерів. Да? Тобто це люди, які були поруч в цій ситуації. І тут важливо, да, якщо ми вже з підлітками, 15-16 років, говорити про праведників, так. Але говорити і про тих, хто, наприклад, складав списки, да, і в них або включив тих ромів, які жили в селі, або написав, у нас в селі ромів нема. І в тому селі ромів не розстріляли, да, тому що от якраз до ромів така політика застосовувалась. Або були ті, хто просто видавав і казав, що от у нас євреї, да, або у нас от, там, у тих сусідів, у них там закопаний мішок зерна. І у мене про це є і так питання. А що робити, як говорити з дітьми, коли твої предки були не жертвами, а катами у цій ситуації? Так, це болюча, чутлива тема, і про неї важливо говорити теж, я думаю, що можна, починаючи там десь, ну, в залежності від дитини, 15, 16, 17 років, да, можна для початку, знову ж таки, скористатися цими ресурсами «Голодоморлівський вибір трагедії» і «На зустріч пам'яті». А потім можна читати таку книжку «Совість нацистів» Клаудії Кунц. До речі, зараз в Німеччині досить багато виходить література, яка присвячена саме осмисленню феномену катів. Тобто вже німецьке суспільство до цього прийшло, так? І, власне, аналізу тих факторів, так, які от в ензацгрупах там не були спеціально навчені кіборги, да, ну, в поганому сенсі слова. Так, це були звичайні вчителі, маляри, продавці, якісь кухарі і так далі, да, які в один момент, власне, вони були відправлені саме в ензацгрупами, то якою було лише вбивство євреїв, розумієте? От. І як цей процес відбувався, як, наприклад, в Гітлер-Югенд, так, давали підліткам кроликів, вони за ними місяць доглядали, там, ім'я було, ну, як діти до тварин ставляться, да, потім вони мали на плацу кожен вбити свого кролика. Тобто така дегуманізація, так? Дуже... Дегуманізація. От розуміння дегуманізації, от, до речі, в нашому такій історичній прогулянці про Бабин Яр у нас навіть одна зупинка присвячена саме дегуманізації. Тому що, мені здається, що це от якраз важливо зараз зрозуміти, тому що дегуманізація в нашому світі інформаційному відбувається дуже швидко. І іноді навіть ми дорослі, ну, не розрізняємо, де, що це вже дегуманізація. І до чого вона може призвести? А вона може призвести до того, що людина стає, ну, такою жертвою обставин, навіть якщо вона кат. Тому що суспільство навколо неї таке. Ну, явище конформізму, так? Аню, в нас просто дуже мало часу залишається. Ми вам дуже дякуємо, що ви вийшли до нас в ефір. Я нагадую, що це програма «Мати драконів» в студії Оля Духнічаня Цуканова. Ми говоримо сьогодні про те, як розказати дітям про історичні трагедії. Залишайтеся з нами. Я нагадую, що в ефірі програма «Мати драконів» в студії Оля Духнічаня Цуканова. Сьогодні ми розмірковуємо про те, як розмовляти з дітьми про важкі події історії, про трагічні події історії. З нами на зв'язку Анна Некрасова, мама трьох дітей, яка деякий час жила в Ізраїлі. Ми сьогодні поговоримо про те, як, власне, вшановують пам'ять і розповідають дітям про важкі події в Ізраїлі. Я хочу трошки підвестися до розмови з Анею, розказати, що там, да, в нас от за часів радянських панував такий міф героїзму. Епос, практично. Епос, да, такий героїзму. І всі події, які були важкі, травмуючі, вони подавалися як така... Будь-якою ціною ми досягли перемоги. А потім в нас в Україні такий дискурс жертви виник, да, вже після того, як нас всі гнобили. Да, Союз розпався. Нас всі гнобили, і ми так досить довго самі себе виховували у такому комплексі жертви. Це ж не дуже, мабуть, добре, тому що, ну, жертва – це не такий не суб'єкт, вона завжди шукає, на кого можна спиратися. І от, власне, зараз я думаю, що ми якраз дозріли до того моменту, коли ми як суспільство починаємо обирати якісь нові стратегії. Дуже цікаво, як це відбувається в інших країнах. Аню, розкажи нам, будь ласка, от як взагалі в ізраїльському суспільстві дітям розповідають про трагічні події в житті народу, бо їх же було немало? Ну, взагалі, в ізраїльському суспільстві, в ізраїльських школах про це говорять досить багато. Голокост говорять багато. В принципі, можна сказати, протягом цього навчального року. Тому що, ну, по-перше, вони це вивчають на уроках літератури, якісь літературні твори, написані на цю тему.
Так? Тобто mm-hmm. щось вони читають, вивчають це, обговорюють. А по-друге, досить часто в них трапляються зустрічі з тими, що пережили Голокост. Mm-hmm. От, вони, тобто приходять до них ці люди, ти можеш значить, побачити цю людину, яка все це пережила на власному досвіді, ти можеш з нею поговорити, вона тобі розкаже, розповість свою власну історію, от, і це, безумовно, ну, як, дає такий, да, шанс, ну, доторкнутися, побачити, що це все було насправді, от, але і ти можеш побачити, що ця людина це пережила, так, і, це, mm-hmm. і з цим справилася. Тож акцент такий на тому, що на житті, не на смерті. Саме так. Угу. І ще, що я ще хотіла сказати, значить, ну і звичайно ж є, значить, дні пам'яті, а вони приходять навесні, тобто Ізраїльський день пам'яті жертв Голокосту, він відбувається навесні, угу. і він взагалі називається День пам'яті жертв Голокосту та героїзму. Угу. От, тому що, значить, да, ну, можна тут сперечатися, чи це, наскільки це взагалі, як сказати, адекватно. Доречно. Чи доречно, так. Але, можливо, все саме в випадку дітей, от якщо, якщо приналежно до дітей це говорити, то, мабуть, це все ж таки слушно було б, да? Тобто робиться акцент на те, що так, були дуже важкі часи, так, значить, нас хотіли знищити, було б дуже багато горя, багато смертей, але ми це пережили. Але ми з цим справилися, і ось тепер ми все одно живемо, у нас є держава, ми з цим справилися, ми це пережили. А, Аню, а у мене питання, чи знаєте ви, з якого віку взагалі в Ізраїлі починають цю тему обговорювати? Скажімо, там це лише в школі, чи це, можливо, вже в дитячому садочку? А, ну, щодо дитячих садочків, в мене немає власного досвіду, то не можу про це нічого mm-hmm. сказати. Ну, і наскільки мені відомо, не знаю, з розповідей друзів, ну, здається, що ні, все ж таки в дитячому садочку навряд чи, про що mm-hmm. таки говорили. Там, не знаю, про таку тему, нас хотіли знищити, але в них не вдалося, ну, це можна обговорити у рамках якихось релігійних свят, uh-huh. які святкуються завжди uh-huh. в якому садочку. Це там може бути релігійний, нерелігійний дитячий садочок, свята будуть відзначатися, ось колись там давно було свято Ханука. Ну, тобто відбувалися події щодо свята Хануки. От, до речі, в нас скоро буде свято Ханука. Mm-hmm. От теж, значить, там була війна, там нам хотіли заборонити, значить, бути євреями, а ми, значить, їх перемогли і з цим справилися. І от Оля говорила, що ви розповідали, що навіть свята отак, ну, по хронології влаштовані, да, що вони йдуть від трагедії, від так, Дня пам'яті жертв Голокоста. Так, оці весняні, да, весняні свята пам'яті, вони так побудовані, тобто спочатку йде День пам'яті жертв Голокосту та героїзму, а потім День пам'яті, як він правильно називається, загиблих у терактах та війнах. Uh-huh. А, і потім День Незалежності. Тобто від трагедії uh-huh. до... Від трагедії до перемоги, uh-huh. так. Uh-huh. Тож, якщо я вас вірно зрозуміла, Аня, нема такої стратегії, ну, там, показувати дітям якісь такі лякаючі картинки, ну, от, показувати щось, щоб вразило їх так емоційно, дуже глибоко. Звичайно, тобто навіть... ну, музей Голокосту, да, Яснушем, який всім відомий, значить, в нього, в принципі, це при тому, що взагалі відбувається багато екскурсій там з дітками у школі, вони там їздять по різні, усілякі екскурсії, вони їздять до музеїв, вони їздять якісь там екскурсійні тури по країні. В Яд Вашем їх не возять, здається, до років 12-ти. Ну, щоб, ну, що... Їх возять не в саму експозицію, тобто існує сама експозиція музейна, от, туди дітей не пускають, куди їх возять, це, значить, в Яд Вашем взагалі це великий музейний комплекс, і там є так, ну, великий парк з якими ще меморіальними різними експонатами, от, і там, значить, є така долина общин, вона називається,
От, і там дітям просто якось, ну так, більш... От їх возять, а що там? Там, значить, такий гранітний лабіринт, і на стінах просто, значить, написані назви міст, де були колись єврейські общини. Дякуємо вам дуже, да. Аню, дякуємо вам дуже. В нас закінчується час. Я нагадую, що да, це програма «Мати драконів» в студії Оля Духніч, Аня Цуканова. З нами спілкувалася Аня Некрасова. Вона жила в Ізраїлі, вона знає, як там шановують трагічні події. Я думаю, що це така досить відкрита для нас ще тема, вона має своє суспільне обговорення, але головне, про що ми маємо пам'ятати, що ми своїм дітям маємо давати потужний меседж у майбутнє, і щоб вони спиралися на нашу силу і на силу наших попередніх поколінь, а не тільки лякалися. Залишайтеся з нами.